Доброго ранку! Ми, як завжди, дотримуємо своєї обіцянки і продовжимо наш ранок проводити у нашій студії, зокрема, із нашими ранковими гостями. Сьогодні це Леся Носенко, координатор проєкту «Подорожуючі ляльки», а також Мирослав Потій, директор Закарпатського академічного обласного театру «Ляльок Бавка». Раді вітати вам. Вас! Доброго ранку! Доброго ранку! Зі святами різдвяними! Ще одні до нас гості завітали, які під час різдвяних свят, вони працюють невтомно, вони як ми відпочиваємо. Тож, хотілося б поставити перше питання, дозволю зробити це своєму колезі. Знаємо, що ми завжди готові спілкуватися і студії з ініціативними особистостями. Пані Лесю, ви були трошки більше, ніж півроку у нашій студії, спілкувались тоді про тему впровадження проєктів за допомогою грантів, а також створення фестивалів на Закарпатті. Сьогодні маємо нагоду поговорити про проєкт «Подорожуючі ляльки». Як ви намагали себе залучитися до цієї ініціативи? Ну, взагалі, ми в рамках цього проєкту зробили дуже багато цікавих заходів, провели це фестивалі. І саме цікаве, що ми їх активно і основний акцент ставимо на діток. Зараз, можна сказати, таким завершенням фестивалів, цієї мережі, так би мовити, фестивалів, буде в Мукачеві. І також ми активно дуже залучаємо до нього діток, підготували дуже багато сувенірів, подарунків. Звичайно, враховуємо особливість зими. Тому частина заходу пройде в нас в театрі самому, щоб ми діток не заморозили. Пане Мирослав, цей проєкт «Подорожуючі ляльки» бере свій початок з 2015 року. Які проєкти були реалізовані і чи всі були успішними? Ну, я хочу сказати, що в рамках цього проєкту йдуть такі дві головні події. Це перша така от головна – це створення спільно україно-словацького української вистави «Чарівна повітряна куля», яка вона вже 9 разів відбулася з виставами, і 5 разів вона була на території Словаччини, 4 рази була у нас на Закарпатті, зараз 5 раз відбудеться в Мукачеві в театрі. Окрім цієї спільної україно-словацької театральної постановки, ми також працюємо разом зі нашими словацькими колегами, а це саме Кошицьким театром «Ляльок», над 10 дитячими телевізійними фільмами. Ці 10 телевізійних фільмів дитячих, вони також складаються з 5 фільмів, написаних словацькими авторами, і 5 фільмів, написаних українськими авторами. Порівну таке. Так, порівну. І хочу сказати, що також оці от казки телевізійні, вони будуть двомовними, як на словацькій мові, так і на українській мові. Також унікальність ще в тому, що ці дитячі телевізійні фільми, вони будуть поєднані із ляльковими персонажами, тобто казка, в якій буде присутня лялька, що є надзвичайно цікаво. Я думаю, що це буде цікаво не тільки для наших глядачів, але й для словацьких колег. Для того, аби освіжити у своїй пам'яті події, які відбувалися в рамках цього проєкту, ви принесли нам відеоматеріали. Розкажіть нам, будь ласка, що це, а після ми їх переглянемо. В рамках іншої ініціативи, це проєкту «Антік», нам вдалося зробити таку невеличку вибірку тих заходів, які ми проводили, оскільки краще побачити, ніж почути про захід. Тому ми хотіли показати нашим глядачам, як ми цікаво проводили і щоб вони зрозуміли, наскільки буде зараз в Мукачеві також цікаво. В такому разі дивимось, переконуємось на власні очі, після чого продовжимо нашу розмову. Ленко, а скажи мені, а для чого ми сюди прилетіли? Я для чого? Щоб розказати всім про надзвичайно цікавий проєкт, який створили український та словацький театр «Ляльок». Ти чув про нього? Ні, розкажи мені, взагалі, що це за такий проєкт? Проєкт називається «Подорожуючі ляльки». В нього входить створення 10 телевізійних лялькових фільмів про історичні місця Закарпаття та Східної Словаччини. Such a mess.
судячи з кількості дорослих та дітей, можу припустити, що проект такий видався дуже надзвичайно успішним. От ви дивилися, які бачили посмішку на ваших обличчях. Ви задоволені роботою, вашою роботою? Ну, особисто я задоволений, тому що це вперше такий проект, як для нашого театру. Я думаю, що і на теренах України та Словаччини багато таких спільних проєктів, в якому залучені театри двох країн. Я думаю, що це надзвичайно цікаво, і воно дійсно створює оцю от перспективу і розвитку двох театрів, і дійсно таке співробітництво, незважаючи на кордони, тому що нас розділяє кордон, але ми співпрацюємо разом із театром і доказуємо, що це можливо, і робимо це, на мою думку, досить непогано. Проект реалізовується з 1 вересня 2015-го і термін завершується 30 квітня, якщо не помиляюсь, цього року. Чи не плануєте ви продовжити цю співпрацю? Чи, можливо, вже є певні напрацювання з діяльністю з іншими країнами, не тільки зі Словаччини? Звичайно, продовження буде обов'язково. Взагалі і вистава, і заходи, вони будуть продовжуватися і по завершенню проєкту, незалежно від терміну з 30 квітня. Так? Але, звичайно, воно буде продовжити. А взагалі, якщо ще вернутися трошечки до того, що проєкт, чи він успішний, чи ні, я вважаю, що він надзвичайно успішний. Чому? Тому що, перш за все, ми могли показати наш край трошки іншим методом. Ми могли показати наш край інноваційно, ми могли показати нашим і туристам, і нашим діток, і залучити наших діток. В кожному заході, під час кожного міроприємства, ми наших глядачів, наймолодших, залучаємо до активної дії. Вони можуть під час заходів наших можуть і себе показати. Це дуже важливо, тому що кожна дитина має відчувати, що це її край, і розвивати його. Безперечно. Ми вже поговорили про те, давайте продемонструємо нашим глядачам. Це один із заходів передбачений. У межах фестивалю «Червоне вино» дітки знову зможуть побачити цю виставу. Коли, о котрій годині вона буде відбуватися, чи всі охочі можуть на неї завітати? Так, вистава буде починатися о 13-й годині в театрі в місті Мукачеві. Зауважимо, що вхід вільний, будь-хто може прийти туди. І взагалі на всі дійства, які будуть, також буде в парку відбуватися, ігри з дітьми. Ми підготували дуже багато подарунків, розваг для дітей, тому я певна, що буде дуже цікаво, ласкаво просимо всіх і на дуже-дуже цікаве дитяче свято. Так, о 13-й я трошки доповню, що о 13-й годині буде наш Закарпатський академічний обласний театр «Льок», а о 14-й годині буде Кошицький театр «Льок». Я думаю, також це унікальна можливість, коли актори зі Словаччини будуть у нас на Закарпатті, саме в Мукачеві. І я думаю, що нашим глядачам буде така можливість переглянути і цю двома словацьку мовами. Двома мовами. Так. От ми знаємо, що до цього проекту залучено кілька партнерів. От знаю, що один із них є АСЕС, Асоціація студентів-економістів Закарпаття. Здавалось би, театральне мистецтво і економіка. Як це поєдналося, як ви налагоджували ці відносини і допомогу? Так, ну взагалі організація дуже давно існує, і наше таке бачення, що економіка має бути всюди. Вона має бути і в мистецтві, і в інших галузях, напрямках, яких ми працюємо, оскільки треба без фінансів, без економічних важелів дуже важко будь-яку галузь розвивати, в тому числі і культурну, і мистецьку. Тому з нашої сторони таке і туризм теж. Тому наше завдання в даному проєкті якраз допомагати з точки зору проєктного менеджменту, оскільки проєктів ми вже дуже багато реалізували, і щоб це було зроблено правильно, чітко, згідно правил України і правил Європейського Союзу, оскільки донором виступає в даному випадку Європейський Союз, Норвезькі фонди і Словацька Республіка. Ми говорили про те, що був визначений певний термін для реалізації цього проекту, але ви говорили і про те, що навіть сама підготовка до проекту «Подорожуючі лільки» була чи не найбільшою у цій справі. Як ви готувалися, які були найбільші перепони в цьому? Ну, як ви вже згадували, партнерів є дуже багато, з якимись ми співпрацювали. Ляльковий театр взагалі співпрацює біля 20 років із Кошицьким театром. Думаю, що більше 20 років воно співпрацюється. І що саме цікаво, що вперше от про таку співпрацю якраз про цьому проєкту в нас виникла із директором Кошицького театру Павлом Григорчуком ще в 13-му році. Тобто фактично за 2 роки до початку проєкту. Тобто ми готувалися, ми якісь ідеї
обговорювали. І, тобто ці проекти надзвичайно цікаві, не виникають на порожньому місці. До них також передує треба велика робота. Велика робота. До них треба готуватися. Інколи рік, інколи два. І тому насправді дійсно дуже таке партнерство сильне, яке і було, яке і продовжувалося, і укріплювалося під час проекту. Мені здається, це теж великий дало поштовх і велику підтримку у тому, що проект є успішним. У Закарпатського театру є власний фестиваль «Інтерлялька». І знаємо, що свого часу він був задуманий як фестиваль для театральних труп для Карпатського єврорегіону. Так. Чи цей фестиваль певною мірою допоміг налагоджувати цю дружбу, зокрема в цьому випадку зі Словаччиною? Звичайно, що цей унікальний фестиваль, він є надзвичайно цікавим. І хочу сказати, до речі, що цього року, в 2017 році, він все-таки відбудеться. І наперед уже трошки анонсуємо. Так, що я думаю, що з 1 жовтня у нас буде відкриття фестивалю. І ми вже почали працювати над нашими колегами, концепцією, залучати певний відбір. Що чи допоміг? Звичайно, допоміг. Цей фестиваль, ну, якраз, якщо говорити саме про Кошинський театр, то відносини ще трошки раніше йдуть, чим цей фестиваль, але якщо говорити взагалі, то, звичайно, він допоміг. І зміцнив, напевно, ці стосунки. Зміцнив це однозначно, тому що такої співпраці, як зараз відбувається між нашими акторами, нашого театру, Кошицького театру, ще з нашою історією театру не було, коли в нас спільна театральна постановка, коли ми два колективи залучені в одному театральному продукті. І також надзвичайна школа, коли наші актори та словацькі приймають участь у телевізійних дитячих постановках. Там це такий надзвичайно великий специфіка і великий досвід. Я думаю, що скоро вже в цьому році наші актори і Кошинські актори, які вийдуть на широкий глядацький на телебачення загал, то стануть надзвичайно популярними, їх почнуть і впізнавати і на вулицях, і автографи, так. Безперечно. Ми говоримо про успішну реалізацію цього проєкту на теренах України, а хотілося б поговорити, можливо, ви проінформовані, як цей проєкт прижився на Словаччині, як його там сприймають глядачі, чи з таким запалом, таким захватом очікують на вистави? Звичайно, з таким же. Я думаю, що я говорив вже, що такого великого проєкту і в Словаччині не було. Тому що це надзвичайно цікавий проєкт, і хочу сказати, що також особливістю цього проєкту є оця вистава, яка спільно україно-словацька, вона потім лишається в репертуарі театру. Я думаю, що ми покажемо, що зробимо такий цілий тур по містам, по районним центрам Закарпаття, де представимо всім нашим охочим шанувальникам. Не тільки закарпатцям, власне. І не тільки закарпатцям, я думаю, що так. Ну і під час проєкту в Словаччині теж ви виступали і в різних містах, це і в Рожняві, і в Кошице, і в Спіска Нова ВС, і в Вінному були, тобто теж була така презентація. Ну, що і цікаво цього проєкту, полягає яка ідея, щоб показати, які міста, які території є для словацького глядача на Україні, і так само для нашого глядача, що є в Словаччині. Тобто вже і показується, що є культурного між нашими, спільного, яка в нас спільна традиція, які в нас спільні. Тому дійсно дуже цікаво, ми показуємо, чим ми подібні. От коли людина здійснює таку поїздку, незалежно від того, чи займається вона театральним мистецтвом, чи координує проекти, то вона надихається, зараз з досвіду наших іноземних колег. Насамперед, що вас найбільше так вразило, і ті ідеї, які б хотілося запозичити, перейняти від колег зі Словаччини? Ну, ми, в свою чергу, під час організації таких заходів, нам дуже сподобалося, і ми тішимо, що почали такі дитячі заходи саме в Словаччині. Вони дуже такими інноваційними, новими методами. Мені сподобалося, як вони залучають діток. Тобто, що вони дійсно все роблять для дітей. Навіть під час заходу, коли вони його організовують, у мене таке враження, що дорослі, вони десь збоку. А насправді, якби діти головні герої, вони себе проявляють у всьому, і в театральному дійстві. І ми ці методики пробували потім тут реалізувати. Що фактично ми також наших молодих майбутніх акторів долучали, тому що ми із гуртків дітей залучали, які показували. І в Ужгороді, коли ми проводили свято, вже діти себе показували в своїй театральній діяльності. Тому мені здається, що ми намагалися навіть то наше натхнення передати тут нашим діткам, щоб вони теж надихалися. Ми проводили чудові концерти, діти теж себе показували. Тобто, дійсно, їх оцінювали вже і тут, і разом з тим, транслюючи такі ролики, як ми навіть сьогодні показали, ми їх теж в Словаччині показуємо. Тому вже бачать наших дітей
людей вже бачать, чим ми займаємось, чим ми живемо. Це, ну, принаймні, останні роки я бачу, що дійсно Словаччина зацікавилася, як ми живемо в різних напрямках. Їх цікавить, як розвивається у нас культура, їх цікавить, як у нас сільське господарство розвивається. Вони намагаються сюди приїжджати і хочуть. І зараз ми завтра зустрічаємо теж наших гостей. Тому, ну, я впевнена, що такий проект дійсно дасть можливість співпрацювати в різних галузях, і колективи знайомляться різні, тому що ми запрошуємо колективи з України, які приймають участь в заходах, і так само словацькі. Потім ми туди веземо людей. Ну, дійсно, це постійний обмін. Так, це постійний обмін, причому на різних рівнях. Нам хочеться вам тільки подякувати, власне, за вашу роботу, за те, що робите таку важливу місію, виховуєте дітей не тільки, власне, з Закарпаття, а й сусідів. Успішного вам продовження цього проекту. Очікуємо на нові заходи, які будуть відбуватися в межах проекту «Подорожуючі ляльки». Ну, а ми, в свою чергу, завжди раді бачити у цій студії, готові спілкуватися з людьми, які хочуть зробити позитивний вчинок, добрий вклад для розвитку нашого краю, нашої країни. Велике вам за це спасибі. Нашим глядачам нагадуємо, що сьогодні спілкувалися із Лесою Носенко, це координатор проекту «Подорожуючі ляльки», а також з Мирославом Потієм, директором Закарпатського академічного обласного театру «Ляльок Бавка». Дуже дякуємо вам за візит. Нашим глядачам нагадуємо, що наш прямий ефір триває, але ми повернемось до вас після невеликої перерви.